Нічна пожежа у городку по вулиці Івана Франка загорівся торговий павільйон. На місце негайно прибули пожежники. Вони з'ясували ситуацію і за 20 хвилин уже загасили полум'я. Вогонь знищив частину даху кіоску. Натомість надзвичайникам вдалося врятувати від перекидання займання сусідній павільйон. На місці події ніхто не постраждав, усі обставини встановлюють експерти.